Привіт всім! Це знову я, у нас третій влог і ми спішимо в гості. Ми їдемо до нашого друга. Він вже рік живе в квартирі. Нас дуже цікавить декілька питань. Чи дизайн справді зручний, ергономічний, чи йому комфортно, зручно жити там. Як себе веде ремонт і взагалі яке в нього відчуття, чи він краще став працювати, чи він швидше відпочиває в такій квартирі. У нас 65 квадратів, квартира, синява флет, такий монохромний мінімалізм, скажімо так, з елементами дерева, чорний-білий колір. Спочатку це все було для дуже крутого чувака, потім виявляється, що там пара. Сашок створив іграшку. Чувак фанат Star Wars. І я можу спорити зараз на відніжку з Юлією, яка сидить ззаду, що він нас зустріне у футболці Star Wars. Все, давай. Або типу May the Force be with you. Ні, давай одна. Що Ну, одна? або та, або Ну, Star Wars. Star Wars. Так, чорна Окей, футболка. я думаю, що це буде щось звичайне людське. Давай, домовились. Це розбито. Єс! Сашок! Ти молодець, дай п'ятьорик, братан. Я так давно тебе не бачив. Дивись, знімаю крупним знімаю. Star Wars. Хапнули? Хапнули. Квартира 65 квадратів. Тут були досить багато стін, які ми валили. Наприклад, ось цей портал, ми його збільшили, спеціально, щоб світло природнє з вікна потрапляло в коридор. Також тут є дуже багато зон, ми по порядку про них вам розкажемо. Тут є робоча зона, досить функціонально і зручно. Вона знаходиться в великій вітальній зоні. Якщо ми проходимо далі, ми теж бачимо, що тут є звалена стіна, бо залишаються два несучі елементи, які виділені бетоном. Ми приходимо сюди, на межі, де я стою, знаходиться зона кухні, де готують їжу. А тут у нас обідня зона. Ми поступово проходимо до останнього порталу, де ми теж його збільшили і замість стіни вставили такий класний елемент, каркасний, де ми зберігаємо декор. На балконі у нас є одна з двох робочих зон. Цей стіл зроблений консольною системою, тобто там закладена закладна металева, ще на етапі ремонту, і потім зачіпляється такий дерев'яний каркас. Це робиться для того, щоб воно було надійним і служило довго. Він зроблений під замовлення, так як і оцей прекрасний стелаж, який виготовили майстри з компанії Colorit, а вони є нашими партнерами. Окей, ідучи на кухню, ще хочу зачепити тему декоративної штукатурки. Це несучий елемент, і ми його обробили спеціально під бетон, ефект декоративною штукатуркою. І також в ній ми врізали прихований плінтус. Це було доволі складно, але ми справились. Нас аж троє тут. Ром, а ти розкажеш мені про кухню? Мені дуже цікаво, чи вона функціональна і з яких матеріалів виготовлена. Чуваки, а ми про коктейлі будемо говорити? Трошки більше деталей. Фасади в нас всі системи Touch. Відкриваємо, закриваємо. Це фарбований МДФ. Є чорний та білий колір. Також у нас є тут дуже класна стільниця. Це штучно камінь. Доволі тоненька. Можеш зняти крупніше. Трошки про фартух. Та ж сама декоративна штукатурка. Накрили склом для кращого захисту і щоб зручніше було прибирати. Також у нас на кухні є маркерна фарба, по якій малюють, але я бачу, Саша не дуже любить це робити, тому що цьому малюнку вже рік. Йдемо в вітальню. Тут у нас не малесенький диван. Малесенький диван! Маленький дуже, дивись, який малесенький. І класна панель на стіні. Андрюха, зніми, будь ласка, детальніше шви.
Насправді треба дуже якісно і рівно зробити стіну, щоб потім вийшов ефект отакої ідеалу, скажімо так. Також у нас тут є навісний комод консольною системою з вафельним фасадом, фарбований МДФ в білий колір. Також тут є велика плазма. Зручно дивитися фільми і зручно грати ігри. Переходячи в коридор, у нас є ламелі, які покриті спеціальним маслом екологічним, як декор. Також є дзеркало, яке теж зроблене на замовлення. Сенсором включаємо і виключаємо. Також на стелі у нас зроблені дві ніші, пофарбовані в чорний колір, де ми на замовлення виготовили ці 4 лампи і вмонтували туди всередину. Виглядає, як на мене, супер. Шафа вхідного гардеробу зроблена зі скла чорного матового. Сашок, дивись, ми до тебе завітали з такою класною великою компанією. Ну, рік вже пройшов. Як поводить себе ремонт? Чи як тут все служить, чи воно все окей, чи воно все коректно? Ну, в принципі, ремонт поводить себе добре. Я би сказав, супер. Ага. Так, насправді все супер класно, і от від того моменту, коли я сюди перший раз зайшов, коли все вже було так круто зроблено, практично нічого не змінилося. От, і в мене таке враження, що воно так було завжди, і так має бути. Тому я супер задоволений і все кльово. Це прикольно. Я знаю, що ти любиш вечірки і часто влаштовуєш їх в себе вдома. Достатньо всі місця? Ну, коли приходять родичі, там всі друзі, то в мене є от за шторою запасні стільці, які складаються. Тобто, ну, все продумано. Так, не було такого, що не вистачає комусь місця. В крайньому випадку можна на барну стійку сісти, але всі будуть в одному тісному колі. От, але разом. Також я знаю, Саш, що меблі коштували тобі не дешево. Це була серйозна витрата з нашого загального бюджету. Скажи, як вони тобі? Ти не шкодуєш? Не шкодую, тому що бідний платить двічі і краще взяти дорогі і якісні меблі. От, з хороших матеріалів, скомпоновані так, як тобі подобається, так як ти хочеш, і краще переплатити, але бути впевненим в якості. Спальня, я хочу вам сказати про задумку дизайнера витримати оцю класну лінію. Тобто від дверного порталу з шафою і з фарбуванням у нас виходить одна крута лінія. Також у нас тут знаходяться ті самі ламелі, які в коридорі, і ліжко 2 на 1,80 м. Приліжкові тумби виготовлені з металу і з МДФ фарбованого. Тут з'явилася одна штука, ось така тендітна річ, але я розумію, що вона дуже функціональна, тому що тут можна зберігати одяг. Вона нам гарно дуже поєднується з радіатором дизайнерським і з іншими металевими елементами чорного кольору в квартирі. Андрюх, а ми знімемо світло? Я можу закрити штори? Пробуємо? Давай. Цікаво, чи ти зловиш колір, але пробуй. Ми з телефона можемо регулювати і вибирати собі колір освітлення в спальні. Як на мене, це супер функціонально. Коротше, чувак, я тут собі трошки пограюсь, а ти зроби так, щоб я тебе шукав. Вийди, будь ласка, через приховані двері і зупинись біля прихованого плінтуса. Ця квартира була б звичайною, якби не деякі деталі. І це не декоративна штукатурка на стінах, це не ексклюзивні меблі, зроблені під замовлення. Це те, що важко помітити, але що робить наше життя комфортніше. Цікавою фішкою є приховані двері. Це такі двері, які монтуються в рівень зі стіною, створюючи ефект суцільної стіни.
Варто пам'ятати, що є певні особливості у монтажі таких дверей. І про це у нас є окреме відео. Посилання в описі. І ще одна річ, яка тісно пов'язана з дверима-невидимками, це плінтус прихованого монтажу. Що це таке? Уявіть собі дерев'яну або пластикову планку внизу стіни, яка виступає, щоб приховати технічне стикування покриття підлоги зі стіною. То це не такий. Функція та ж, але прихований плінтус монтується в рівень зі стіною. Ніде нічого не виступає, може бути такого ж кольору, як і стіна, через що буде виглядати, ніби там взагалі його немає. Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Є такі переваги плінтусу прихованого монтажу. Він дозволяє ставити меблі впритул до стіни, немає ніяких виступаючих кутів та заглушок. Він ідеально підходить до прихованих дверей, як ви вже бачили, а також універсальний до будь-якого покриття стін та підлоги. Планка цього плінтусу буває дуже різноманітною. Дерев'яна, скляна, пластикова. Вона може фарбуватися під колір стіни або підбиратися в тон дерева підлоги. Також є два недоліки. Перше – це висока ціна. Друге – це особливості у прибиранні. Не варто, щоб від плінтус попадала волога, оскільки внутрішня частина може покритись іржею. Дивись, квартира в тебе в монохромних тонах. Чорний, сірий, білий, з елементами дерева. За рік часу не набридло тобі щось? Ну, якщо б всі стіни були кольорові, то тоді б набридло. Насправді це класичні кольори і вони не набридають. І в них ти себе відчуваєш комфортно. І ходять, не знаю, думки, слухи, що це не затишно, це як в готелі, а насправді кожен обирає сам для себе затишок, і для мене саме ці кольори створюють затишок вдома. Класно. Наступне питання таке вже технічне. В тебе дуже багато розумних штук в квартирі. Не можеш нам детальніше розказати про це? Насправді лінь рухає людей вперед. І на фоні всіх останніх новинок я вирішив собі зібрати систему розумного дому на базі Гугла. Першочергово, я думаю, що це буде як забавка. Мені хотілося спробувати як айтішнику, тобто всі про це говорять, це модно, круто, але я думав, що воно набридне з часом. Насправді це все переросло в звичку, і я тепер не уявляю собі життя без цих штук. Смарт-хаус – це таке комплексне рішення. Тобто це починаючи від управлінням опаленням, кондиціонуванням квартири, до закінчуючи банальними речами, коли ти можеш голосом вимкнути світло, або вимкнути, або включити музику. Hey Google, I'm back. Hi, Alexander. Welcome home. Okay, performing action. Hey Google, next. Hey Google, volume up. Це розміщено в одному додатку, звідки можна бачити всі твої прилади, які під'єднані в тебе зараз, які розподілені на кімнати. Тобто можна керувати температурою, кондиціонерами, телебаченням, освітленням і нажиттям однієї кнопочки можна включити світло всюди, в окремих кімнатах, окрему точку освітлення. І так само налаштувати різноманітні сценарії, які будуть це робити автоматично. Круто. Everybody's climbing, trying to get to the show. Life is money, and you're just a hoe. Зараз ми знаходимося у ванні. Є перша фішка, якою задоволений дуже сильно замовник, це душ поєднаний з ванною. Для нього це дуже функціонально і йому це дуже сильно лайк. Також у нас тут є хороша робоча зона, назвемо це так. Велике дзеркало, для дівчат це взагалі супербомба. Стільниця штучний камінь, це шпон, вологостійкий, тому все гарно, все надійно. Також є стабілізований мох, йому не потрібно додаткове світло. Також все, що потрібно ще передати, це ось цю нішу з LED-підсвіткою. Бо коли ми напускаємо повну ванну і виключаємо загальне освітлення і залишається тільки LED, це доволі романтично.
like a sugar sweet. Окей, давайте не будемо тут засиджуватись, йдемо на кухню, бо там чекає сюрприз на наше замовлення. То буде рис з овочами і грибочками ерінгі. Сьогодні ми вибрали повністю такі зелені овочі. То є спаржа, цукіні, молодий зелений горошок і самі грибочки ерінгі. Для соусу ми будемо робити з вялених томатів і оливкової олії. І на гарнір рисочок. Нарізаємо овочі в зручній формі і будемо їх обсмажувати. З самого початку сіль не додаємо, щоб овочі не потекли, не віддали воду. Поки готуємо овочі, можемо приготувати соус. Саша! Добре вам так, коли нам мішають знімати? Добре? Тим часом так само варимо грибочки. Буквально 5 хвилин. Овочі готові. Ми викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб лишня олійка стекла. Повертаємося до соусу. Так само сюди пару гілочок тим'яну. Сіль, перець поклали і в нас є дивовижна річ, то тайська чилі паста. Вона робиться з соєвих бобів і перцю чилі. Вона не просто гостра, вона ще дуже пряна. Небагато, не всі люблять гостре, але того буде достатньо, щоб відчути її смак. Так само чесничок, зараз буде знов бум. Повернемось до грибочків, вони вже напевно готові. Ці грибочки не треба варити довго, достатньо 5-7 хвилин, потім ми їх будемо ще додатково обсмажувати. Водичку зливаємо. Ви питали про спаржу, чи я її колись пробувала. Я сказала, що я пробувала спаржу тільки один раз, якраз в Гріні, і потім хотіла буквально минулого тижня її купити, але так і не знала, що з нею робити, як її готувати, і тому так вийшло, що Грін приїхав до мене. Додаємо спеції до грибочків, сіль, перець, копчена паприка. Гриби дуже сильно цікаві, вони такі насиченіші, ніж звичайні, і дуже гарно поєднані спеції. Дуже смачно. Це Сашина порція, яка дочекається його з роботи.